Ми сьогодні знаходимося в інформаційній війні з Російською Федерацією, яка має безпосереднє відношення спільно з китайцями до захоплення, спроби захоплення підприємства «Мотор Січ». Тому ми маємо сьогодні таку звичайно негативну інформацію стосовно націоналізації. Мова йшлася про те, що підприємство «Мотор Січ» найближчим часом буде повернеться у власність українського народу в законний спосіб згідно чинного українського законодавства. Ми не можемо дозволити собі, перебуваючи в стані війни, віддати в чужі руки підприємства, від якої залежить наша обороноздатність. Ми на цьому наголошували, і це не є якась новина. Інша справа, я хотів би звернути увагу стосовно інвесторів. Якщо інвестори інвестують на якісь Галапагоські острови, на якісь Вірджинські острови, на якісь офшори, невідомі Україні, це доволі сумнівні інвестори. Тому що ми закликаємо інвесторів інвестувати в Україну. Це гроші, які мають заходити на нашу державу. А якщо там десь відбуваються скриті оборудки, ми не можемо це визнавати, ми будемо визнавати тільки ті гроші, які офіційно зайшли на банківські рахунки і знаходяться на території України. Все решта, хтось там собі щось вигадав, щось купує, от у кого купували, у того і питайте.